На Тячівщині реалізовують проект «Інтегруймося разом». Дітей та молодь з обмеженими можливостями залучають до занять спортом, а саме настільним тенісом. Групи, до яких набирають юних спортсменів, комбіновані. Тобто різниці між дітьми здоровими та дітьми з певними фізичними вадами не роблять. Всі займаються разом. З цими діточками легко працювати. І так як у нас у Тячі вже в районі ЮСШ була група з настільного тенісу, ми таких діточок вирішили не ділити, щоб ці діточки займалися в місті. Реалізовують проект за грантові кошти. Вже закуплено обладнання та інвентар для занять настільним тенісом. За підтримки проекту «Дійсно разом 3.0» було у нас надані фінанси для того, для закупівлі тенісних столів і інвентарів. Це проект був реалізовується ще. Він кінець його реалізації має бути десь весною, в кінці весни. Завдяки проекту тенісні столи були закуплені, обладнання для настільного тенісу, для професійної гри в настільний теніс, щоб ми могли наших діточок відправити на змагання. Мета проекту очевидна – зменшити психологічні бар'єри між дітьми та молоддю з обмеженими можливостями зі своїми ровесниками. І не лише під час гри в настільний теніс, а й в повсякденному житті. Батьки та рідні таких чад на нещодавніх змаганнях у Тячеві мали змогу побувати і на тренінг-бесіді, де обговорювали необхідність інтеграції дітей та молоді з фізичними вадами у суспільство і постійного контакту з однолітками. Хоча вони і так це розуміють, тому і відвідують подібні заходи. Коли багато діток, вона більш розкривається, вона їй то подобається. Ходимо на плавання, ходимо на теніс. Зараз сьогодні трошки участвували у волейболі. Дуже хотілося б, щоб багато діток побачили це, може їхнє здоров'я покращиться. Таким дітям важливо займатися, щоб вони спілкувалися, щоб були в місті. Ну, можу сказати, чим найчастіше би було, тим найкраще би було для дітей. Просто вони вдома, в домашніх умовах, як це каже, замкнуті такі від таких дітей. Ну, а так коли спілкуються, то все одно час має проходити. Якось дитина себе чувствує вже не таку, як має, як другі діти. Що має добре би було, бо було частіше. Я дуже задоволена, що у нас у місті рік тому назад зробили секцію для інвалідів дитинства. Максим з задоволенням ходить, сам собі всі речі складує, і для нього дуже важливий цей теніс, він його дуже любить. Діти ж радіють, є змога побувати на великій спортивній арені і, що найголовніше, не в якості спостерігача чи вболівальника, а безпосереднього учасника змагань. Подобається. Люблю плавання, теніс. Я так перший раз граю, ще не бачила такі спорти. Але мені це подобає. Такі проекти сприятливо впливають не лише на дітей з фізичними вадами. Їхні однолітки мають змогу пересвідчитися, що відмінності між ними, якщо і є, то не настільки суттєві, щоб заважати займатися спортом, а тим паче спілкуватися.